Як доставляється? Доставляється в частково розібраному вигляді. Полотно і ось цей ось елемент центральний, це йде одне місце, воно упакується в картон. Далі електрочастина вся під'єднана, нічого не треба буде робити, тільки оту от стяжечку поставити. Ось цю стяжечку поставити і отут дві стяжки, одна і друга. Це значить, такий зразок, воно буде розібрано при відправочці. І в коробці буде руль, виходить, нижня частина рами і движок. Воно собі гарненько там складено, багато місця не займає, доставка не кусається по ціні. Відправочка без предоплати по всій Україні. Кого цікавлять такі єврорейки електричні, магазин Болгарка. Контакти в шапці профіля.